Розвідники 74-го батальйону повернулися додому. Підрозділ півроку виконував бойові завдання на Донеччині. Під час третьої ротації не втратив жодного бійця. Військових урочисто зустріли у місці постійної дислокації у селищі Черкаське. Десятки бійців отримали державні та обласні нагороди за мужність і добру службу. Після відпустки особовий склад буде відновлюватися і готуватися до наступного виходу у зону операції Об'єднаних сил. На зустрічі пам'ять загиблих у Мар'їнці, Іловайську, Авдіївці вшанували хвилиною мовчання. Я прийшла на праздник к сину. Я очень рада, что они оттуда вышли, что у него в батальоне нет потерь. Ждать очень тяжело, очень тяжело. Звоним очень редко. Вы сами должны понимать, почему. И на вопрос, сынок, как ты? Он говорит, мам, покушал, отдыхаю. А я говорю, ты как на курорте? Он говорит, мам, почти. Я вважаю, що розвідка – це один з основних засобів на війні. І тому один з найважливіших родів військ, усвідомлюючи, що я можу виконувати завдання у цьому підрозділі, я вибрала саме його. Многі прийшли іменно в этот розвідбат, тому що він дійсно легендарний, він дуже довго держав позиції в аеропорту, і в этот раз, от зараз їх виход, вони займали практично два сектора, небольшой батальйон, але тим не менше вони займали два сектора.